Перша будівля на території ЧАЕС з'явилася на початку 1970-х років, остання – у 2021-му. Не дивлячись на різницю у понад 50 років, усі ці будівлі було перенесено у так звану систему інформаційної підтримки зняття з експлуатації – детальну комп'ютерну 3D-модель Чорнобильської станції. Система інформаційної підтримки містить не лише стіни та дахи будівель. Вона також включає їх внутрішні приміщення, точні цифрові копії важливого обладнання та механізмів, а також документацію, що фіксує усі зміни, яких зазнають об'єкти. Тобто, по суті, 3D-модель ЧАЕС, про яку ми говоримо, це повноцінний цифровий двійник станції, який один в один відображає її нинішній стан. Для чого розроблявся такий двійник, яка історія цього проєкту та чим він корисний для працівників станції, дивіться у нашому відео. Зараз у кожного з нас є цифровий двійник. Є в наші фотографії, фотокартки, є відеоматеріал на мобільних телефонах, є історія хвороби вже у лікаря, теж в електронному вигляді. В кожному мобільці є Дія, де є наше свідоцтво про народження, паспорт, ковідні сертифікати. Тобто наше життя вже відбувається в цифровому форматі. Хочемо ми це чи ні. Тому цифровий двійник – це вся ця інформація, яка зберігається про той чи інший об'єкт в електронному вигляді. Ще з 2008 року на Чорнобильській АЕС з'явилась інформаційна система підтримки і зняття з експлуатації, так звана СІПСЕ. Ця інформаційна система створена на вимогу нормативної документації, яка таким чином вимагає від нас зберігати всю інформацію, яка буде необхідна для зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС або будь-якої атомної електростанції. Цю систему ми експлуатували, вона з часом морально і фізично застаріла. Вже з'явилась думка, що треба цю систему вдосконалювати, а взагалі там записати заново. З іншого боку, був так званий норвезький проєкт за підтримки Норвезького енергетичного інституту. Було надано відповідне програмне забезпечення, комп'ютерна техніка, проведено навчання. Воно дозволяло створювати трьохвимірні моделі різних об'єктів. Саме найбільш цікава частина цього проєкту є в тому, що можна розміщувати джерела іонізуючого випромінювання в цих трьохвимірних об'єктах і записувати сценарії виконання тих чи інших радіаційно опасних робіт. І в реальному часі бачити, як залежно від якого сценарію, яку дозу опромінення отримує персонал, який виконує ці роботи. Поєднавши друг з другом ці два проєкти, інформаційну систему підтримки зняття з експлуатації і центр візуалізації, ми спочатку почали розробляти тривимірні моделі, далі зрозуміли, що до цієї моделі можна додати дані не тільки щодо будівельних конструкцій, але ж зберігати інформацію про експлуатаційні інструкції, технічні рішення, рішення пов'язані зі зняттям з експлуатації, тобто документацію, фото, відеоматеріали, які нам знадобляться в майбутньому, і відображати вже в більш зручному вигляді інформацію, яка зберігається в інформаційній системі підтримки зняття з експлуатації. З кінця жовтня 2023 року доступ до даних системи інформаційної підтримки зняття з експлуатації отримали усі працівники Чорнобильської станції. Персонал відділу стратегічного планування у партнерстві з відділом інформаційних технологій та обчислювальних систем змогли візуалізувати усі дані системи у вигляді так званої інформаційної моделі ЧАЕС. Прямо на робочому місці, на відстані в один клік, вам доступна детальна інформація про будь-яку споруду на промисловому майданчику станції. Чому це важливо? Взагалі, усі процеси, пов'язані зі зняттям з експлуатації та перетворенням об'єкта укриття в екологічно безпечну систему, довготривалі. Щонайменше зняття з експлуатації до 65-го року. Це у кращому випадку.
Поводження з відпрацьованим ядерним паливом, 10 років – це активна фаза перевезення, там плюс поводження з пошкодженим топливом і 100 років безпечного зберігання. Переробка рідких радіоактивних відходів – приблизно 30 або навіть більше років. Перетворення об'єкта укриття, експлуатація нового безпечного конфайменту – 100 років. За цей період часу він повинен бути переведений в довгострокову безпечну споруду. І остаточно перетворення в екологічно безпечну систему відбудеться через 300-500 років. Ці процеси, які ми зараз розпочали, вони не будуть закінчені навіть нашими онуками. А що таке людина? Людина – це основний носій знань. Людина приходить на наше підприємство, їй необхідно кілька років, 5 років, щонайменше, 3-5 років, щоб вже виконувати роботи, як то кажуть, свідомо, розуміючи, з чим пов'язані всі процеси, на що впливає. І коли людина залишає підприємство, будь-то пенсіонер або молода людина, вони забирають більшість знань з собою. Тому зараз дуже важливо ті знання, які вони зберігаються у нас в головах, щоб вони були задокументовані, внесені в цю систему. І інформаційну модель ми розробляємо таким чином, щоб молодь, яка приходить, або люди, які приходять нові на Чорнобильську АЕС, вже, наприклад, розуміють, так, мені треба знайти інформацію про сховище відпрацьоване ядерного палива. Я навіть не знаю, де воно. Так, напише СВЯП-1. Раз, йому вже на експлікації показується, де це СВЯП-1 знаходиться. Він по ньому може погуляти по цих приміщеннях віртуально, подивитись, яке обладнання там знаходиться, вибрати необхідне обладнання, і вже підтягується документація, яка пов'язана з цим обладнанням. Звичайно, якщо хтось до нього цю інформацію туди вніс. Нещодавно вийшов наказ про введення цієї інформаційної моделі в дослідно-промислову експлуатацію. І я хочу вам сказати, що у цьому стані модель буде перебувати усе її життя. Тобто вона постійно буде наповнюватись, постійно буде змінюватись для того, щоб зберігти ту інформацію, і головне – зберігти її в тому вигляді, в якому вона буде сприйматися наступними поколіннями. Тому що, як ми розуміємо, що буде через 100 років, який технологічний рівень, знання фізики, математики, але ж я впевнений в тому числі, що такий тип реактора, як РБМК, вивчати вже ніхто не буде. Знати назви систем, які пов'язані з РБМК, ніхто цього вивчати не стане, це не престижно. І тим більше через 100 років. Федір Ланських, він нещодавно був у Відні, презентував наше бачення. Ми зрозуміли, що ми в тренді. Ядерні установки, експлуатуючі організації, вони якраз йдуть по шляху створення цих цифрових двійників і зберігання, і передачі інформації саме таким чином. Тобто це виявилось, що ми врешті-решт в цьому тренді і не пасемо задніх, а за деяких позицій навіть ми попереду інших. Також у цьому році у нас в рамках ІНУДЕКа за участі Чорнобильської АЕС, а саме на базі Чорнобильської АЕС проводилася міжнародна конференція, присвячена цифровим двійникам, і там ми теж почули багато гарного про наш підхід. Ми можемо вважати, що це досягнення Чорнобильської АЕС, яке виводить наше підприємство на рівні світових лідерів.